Ми дискутуємо. От ти сьогодні тут і стоїш. Якщо ми з вами дискутуємо аргументами, а не... І конкретно розганяв Одеський Євромайдан. Є десятки, сотні свідків. Яких свідків? Про що ви кажете? Вбили людей, і ти сьогодні тут стоїш. Це ви вбили людей 2 травня. Десятки людей вбили. Нічого не розслідувано. Про що ви кажете? Микола. Дискусія. Ви дискусію звели до того, коли я наложу вам якісь аргументи. Бо ви всі знають, що ви розганяли Одеський Євромайдан. А це говорить, його треба посадити в тюрму. Дуже гарна дискусія. Можна відповісти? Ви будете говорити повісити, посадити? Ні, тоді ви пропускаєте свій хід. Шевченко.